У мережі оприлюднили відео штурму спецпризначенцями фінансового офісу та звільнення двох заручниць в Одесі. Інцидент стався напередодні в установі, яка видає швидкі кредити. Туди увірвався чоловік і, погрожуючи ножем, почав вимагати гроші. Втім, отримана сума йому здалася замалою, тож зловмисник наказав телефонувати у поліцію і зажадав мільйон доларів та вертоліт. Після перемов правоохоронці штурмували будівлю та затримали грабіжника. Працівниць доправили до лікарні, а нападникові тепер світить до 15 років за ґратами. Не менше 3 годин з ним велись перемовини постійні. Він постійно змінював свої рішення. В подальшому він погодився на того, щоб одну із заручниць освободити, якщо йому нададуть 100 тисяч доларів. Було прийнято рішення керівництвом КОРД здійснити все ж проникнення в приміщення і затримання вказаного злочинця.